Мешканці, які придбали квартири у багатоповерхівці на вулиці Тарнавського, 7 у житловому комплексі «Щастя», можуть залишитися без водопостачання та водовідведення. Про це Суспільному розповів начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Тарас Федунчик. За його словами, забудовник товариство «Макбуд» не виконує вимог, передбачених технічними умовами на підключення цього будинку до мереж водопостачання та водовідведення. Товариством з обмеженою відповідальністю «Макбуд» було отримано технічні умови щодо будівництва в північному мікрорайоні. Згідно намірів забудови, планувалося споруджувати 16 багатоквартирних житлових будинків із спортивним комплексом. Чисельність мешканців планувалося близько 4,5 тисяч. Водопотреба, відповідно, складала більше 1700 кубів на добу. А 1700 кубів на добу – це на теперішній час близько 6% всього споживання міста. З метою забезпечення надійності майбутніх об'єктів підключення, «Тернопільводоканал» в технічних умовах прописав певні вимоги, які необхідні для забезпечення цього об'єкту. Одною з цих вимог, яка і не виконана на сьогоднішній день, є перекладка кондиційного колектора по вулиці Спортивній від об'єктів підключення до кондиційного колектора по вулиці Галицькій. На теперішній час він ще не зробив комплексний проект та не погодив його з нашим підприємством. Окрім того, забудовник, розпочавши будівництво житлового комплексу, не уклав з міською радою договір про пайову участь, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. ТОВ «Макбуд», який веде будівництво на вулиці Тарнавського, 7, він не уклав договір про пайову участь Тернопільською міською радою. Станом на той час було чинне законодавство, відповідно до якого всі забудівники зобов'язані були укладати договір про пайову участь Тернопільської міської ради і таким чином обумовлювати їхній внесок в розвиток інфраструктури міста, в тому числі. Даний забудівник не уклав цю договір про пайову участь, відповідно чим завдав збитки бюджету міста. Тернопільська міська рада буде захищати інтереси і міста, і громадян в відповідності вчинному законодавству, відповідності при підготовці всіх документів, буде тоді вже визначатися і розмір завданих збитків. Аби отримати коментар з приводу забезпечення водопостачання та водовідведення житлового комплексу, ми двічі телефонували забудовнику. Він дзвінки відхиляв. Нагадаю, тернополяни, які придбали житло у житловому комплексі на вулиці Тарнавського, 7, звернулися до поліції та прокуратури, бо не можуть заселитися у свої помешкання. Багатоповерхівку, яку мали здати в експлуатацію до кінця 2022 року, досі не добудували, розповів власник однієї з квартир Руслан Присяжнюк. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.